У наступному випуску Злата буде знайомити холостяків зі своїм життям. На побачення підуть Андрій і Енсо. Андрій це той що аквамен, і Енсо, ну він одноіменний. А хто, до речі, ваш фаворит? Давно я це не запитувала, мені просто цікаво, напишіть у коментарях, хто вам із претендентів на серце Злата подобається більше за все. У наступному випуску Злата буде виступати на концерті, холостяки придуть її підтримувати. Саме це той концерт, де був помічений влад Ясько. Також буде відкрита брудна правда про одного із претендентів на серце Злати Правда про Андрія Червоного піджака почнуть ходити плітки, що він говорить неправду, і будуть навіть сумніви, що в нього є стосунки паралельно з проектом. І тому Злата вирішить перевірити його на детекторі брехні. Ось такі будуть задані запитання: чи він досі одружений, чи вони. Не розведені офіційно, і так це підтверджується, він не розлучений. А також буде провокаційне запитання, чи мав він інтим під час проєкту з кимось, окрім злати. І на це запитання теж стверджувальна відповідь: Ось хто цей зрадник. А ось, до речі, кадри з цього випуску, як знімальна група засікла його інтим. Хоча цього не було в анонсі, як ви можете помітити. А якщо вам цікаво детальніше роздивитися кадри з наступного випуску, всіх запрошую до мого інстаграму Оксана Дегетьман. Посилання в описі під відео.